18 серпня, місто Дніпро. До вашої уваги форма під назвою «Надранні Бордо» селекції «Голуба». Вона вже повністю готова і буде робитися її зрізка. Прищепа зроблена на Тімур. Я вже скуштував, хороша є цукристість. От, і все вже добре тут. Колір насичено червоний, більше бордовий. Консистенція з легким підхрустом, щільна, шкірка легко з'їдаєма, з мускатним присмаком, цукристість доволі таки хороша. На задньому плані то Goldfinger, якщо що, ну там він до нього ще пару тижнів по-хорошому. Смак я скуштував, просто вже пісня. А от з приводу шкірочки, то ще, звісно, не дотягує. Так, з приводу надраннього бордо, то доволі цікавий виноград. Як для мене, то я, наприклад, би краще посадив би, мабуть, надранні бордо, аніж зарюнь не святая, наприклад. Вони десь дещо схожі. Або невеста, наприклад, да? То надранні бордо буде цікавіше виноград. От. А якщо робити вибір між подарком не святая та надраннім бордо, то знову ж таки, дивлячись для яких цілей. Якщо під реалізацію, то надраннє бордо буде цікавіше. Якщо для себе, то посадив би подарок не святая, оскільки там буде урожайність просто бішена. От, у надраннє бордо урожайність непогана, але от. Скажімо, тут ось ці гронки, то трошки і тому трошки. От, ну тут в основному просто упор зроблено на Goldfinger. Тому надрання бордо тут зовсім небагато. Ну, за смаком і за консистенцією він мені дуже сподобався. Розмір ягоди це в середньому десь 10-12 грамів. Розмір ягідки. Є невелике горощення. Грони рихлі, ягода одна одну не давить. Що доволі хорошо. Надрання бордо, селекція голуба.